Запобіжний захід Юрію Хремчаку обирає Деснянський суд Чернігова. Заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій звинувачують у вимаганні хабара в понад мільйон доларів. За даними НАБУ, цими грішми Хремчак планував підкупити суддів та чиновників Мінкульту. Засідання розпочалося нещодавно. Прокурори наполягають на арешті підозрюваного і просять суд призначити заставу у розмірі 12,5 мільйонів гривень. Нагадаю, затримали Юрія Хремчака 14 серпня, але офіційну підозру вручили саме сьогодні.